тижні. Я пам'ятаю, як розповсюджувалися напередодні, власне, не напередодні, а в перший тиждень війни, розповсюджувався величезною кількістю серйозних в лапках оглядачів твіт. Знову ж таки, перепрошую за свій, як це, венеросексопатологічний жаргон. Розповсюджувався цей твіт про те, що в Росії залишилось БК і лишилось калібрів вже на той момент на 3 доби. І я точно знаю, що це була наша ІПСО, тому що я знаю джерело, звідки це походило, і тому що до мене теж був підкат з тим, щоб оприлюднити в соцмережах цю інформацію. А виявилося, що це, знову ж таки, це наше ІПСО. І от мені просто хочеться передати вітання нашим ІПСОшникам. Я знаю, що хтось з них нас слухає і так далі. Друзі, ну, вас є, в когось вас є лички, в когось є погони, в когось нема. Хтось реально, як це, сприймає цю інформацію як таку, що корисна державі, а хтось її реально поширює, хтось її видумує, прописує в себе на колінках десь от в такому режимі, давай знайомим блогерам чи журналістам подзвонимо. Друзі, припиніть займатися цією фігньою, давайте, ну, і ПСО використовувати, ну, просто інформацію про те, що нам, наприклад, вдається зробити якісь хороші, симпатичні речі на ворожій території. Це буде і їх лякати, і наших умовних партизанів підживлювати надією на вдалий, так би мовити, бойовий експіріенс. А такі речі є, вони існують. Не будемо говорити де, не будемо розголошувати якусь інформацію. Але мені здається, що треба працювати в цьому напрямку, а не розповсюджувати казочки про те, що завтра в Росії все закінчиться і вони самі здадуться. Ні, не закінчиться, ні, не здадуться. На жаль. Тому не з цим стоїм і башим, як каже Тарас Білка, але, ну, от просто оця трампізація України, знаєш, оця трампізація всього на світі заради просто хайпу, понтів і якоїсь спроби здатися важливим, здатися якимось там халєра дотичним до якоїсь важливої інформації.